Ужгородський залізничний вокзал – один з найкрасивіших в Україні. Завдяки оригінальному архітектурному рішенню та функціональності будівля завжди у всіх рейтингах. Відкрили вокзальний комплекс сучасного формату у жовтні 2004 року. Реконструкцію здійснили за часів керівництва «Укрзалізницею» Георгія Кірпи. Це була його ініціатива, яка обійшлася бюджету у 180 мільйонів гривень. У залі чекання на його честь облаштували меморіальний куток. Досі вокзал станції Ужгород – візитівка міста. Адже це перше, що бачать гості, зійшовши з потяга. Подобається, красивий, під старовину такий трішки, подобається в залі. Багато хто на поїздах подорожує, тому багато хто фотографується біля нього, хто не місцевий приїжджає. Візитівка Ужгорода. Гарний вокзал. Якщо порівнювати з вокзалом в Чопі, то різниця відчутна, відразу відчутно, гарно. Ми зайшли всередину подивитися, ми зробили фотографію на пам'ять, дитину сфотографували. Стара будівля, да, така от пам'ятка, напевно, якась місцева, от, але відремонтована. І зайшли, і там я зразу, мені кинулося в око, що там є навіть на кімнати для відпочинку, що саме головне. Ну і всередині стільці гарні, і атмосфера дуже нам сподобалася. Перше враження про Ужгород поки що в нас дуже суперове. Якщо порівнювати, в нас в Миколаєві вокзал потребує ремонту. Дійсно, це так. І під час війни його вже два рази обстрілювали. Тому, на жаль, коли ми приїжджаємо в Миколаїв, нам дуже сумно. Він схожий на Чопівський оцей, звичайно. Ну як, в такому плані, що він ще й плюс обстріляний. Але ми маємо надію на те, що все буде добре. Наш вокзал теж буде такий гарний, як у Ужгороді. А ось так повинна була виглядати привокзальна площа у місті Мукачево, проєкт якої міська рада оприлюднила ще у квітні 2021 року. Згідно розробленого плану, тут повинні бути паркомісця, широка пішохідна зона, зручна інфраструктура для очікування та обладнаний безбар'єрний доступ для кожного громадянина. Перед входом в будівлю залізничного вокзалу на тротуарі планували влаштувати плитку габро. Окремо виділити велодоріжку. До початку війни підрядники вже встигли розпочати реконструкцію. Вдалося демонтувати стару бруківку та виконати роботи з заміни комунікацій, водопостачання, водовідведення та монтаж нових електростовпів. Проте з лютого 2022 року роботи припинилися. Нині тут відсутнє дорожнє полотно. Пішохідна зона стала просто непридатна для пересування. Допоки ми перебували на площі, на перон прибув потяг з Дніпра. Та подорожуючі діляться враженнями. Кошмар. Дороги нема. От мені треба зараз прийти на другу колію, да, кушиться. Як тут прийти? Враження. Чи не важко з валізою пересувати? Дуже важко. Ми оттуда, як приїхали, дуже важко було. Там каміння, все так. Бігали по одній сумці, переставляли, обходили. Зараз, мабуть, буду ловити таксі. Ми розуміємо, що зараз в країні війна, але наразі можна було б хоча б трохи зробити асфальт, дещо підремонтувати, і жителям міста було б дуже легше. Не задовільно для такого гарного міста, тут потребує ремонт. Ну, незручно, звичайно. Ну, ми не без валіз, але все одно незручно. Було б краще, якби був ремонт. Багато вражень. Ну, це, да, якась фантастична картина, апокаліпсис. От, треба було все зробити вже давним-давно. Пані Юлія подорожує з габаритною валізою. Зійшла з потяга та шокована площею. Каже, нести багаж тут майже неможливо. Вона замечательна, ви ж бачите. Діти не можуть везти чемодани. Як? А до там 500 метрів треба пройти. І там же ужасна теж дорога. Чому не можна рівну, гладку зробити? Ведь так же люди їдуть кожен день. Як? Як? Где це? Вибачте за мою російську мову. Ну, у Дніпрі такого нема. Але ми прифронтова зона. У Харкові також такого нема. Збентежені станом площі і водії. Кажуть, коли розпочинається посадка на потяг, залишити автівку просто немає де. Бідкаються. Після початку реконструкції значно збільшили розмір тротуару, а на парковку місць просто не залишилося. Нікуди не задоволений. Ну, ви собі представте, сюди зайде автобус із туристами, туристичне місто, ні? І де він за тут розверне? Де йому тут діти взяти, ось люди? А ви побачите реакцію пасажирів, коли з поїзду. Все. Які їхні враження? Самі негативні, не кажу файно, не кажу не файно.
У міській раді розповідають, про проблему знають. Проте вирішити питання з реконструкцією капітально наразі не в змозі. Зазначають в управлінні інфраструктури. Ми розуміємо все, що це є такий об'єкт, який у всіх на виду. Це і для приїжджих, і для наших містян города. Ми все розуміємо, але є певні законодавчі бар'єри, процедури, які ми не можемо перескочити чи не можемо щось зробити. Багато чого, 90% від нас не залежить. Ми почали цю реконструкцію ще до початку війни, в листопаді місяці 21-го року. Що змогли зробили до лютого, потім почалася війна і всі плани були зіпсовані. Ми це все розуміємо, що війна – це дуже важка ситуація, тому і було тимчасово припинено роботи. Роботи були припинені в зв'язку з тим, що перше – це почалася війна, а найосновне в цьому питанні щодо фінансування даних робіт було Кабінетом міністрів видано постанову 590, де фінансування третьої черги капітальних об'єктів, капітальних видатків було обмежено. Підрядник, маючи деякі певні свої кошти, працював ще після початку повномасштабного вторгнення, допрацювався так, що закінчилися його кошти. Акти, які він подавав, ми їх, звісно, реєстрували в казначействі, але так як діяла 590 постанова, оплати не проводилися. Загальна ж вартість робіт, згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті «Прозоро» та відомостями, що надали в міській раді, складає понад 19 мільйонів гривень разом з ПДВ. Проект дуже важливий, соціальний, як лице нашого міста, так і для всіх приїжджих мешканців. Дуже хочемо цей об'єкт завершити. Але так, як іде повномасштабна війна в нашій державі, дуже важко це зробити. Загальна вартість даного проєкту 19,7 мільйона гривень. З них виконано на сьогоднішній день на 2 мільйона 400 тисяч гривень. Залишок зараз по будівельним роботам 15 мільйонів 670 тисяч гривень. Ми вишукували всі можливості, щоб закінчити даний проект в будь-якому випадку. На останньому засіданні Мукачівської міської ради внесли зміни до бюджету громади та виділили додаткові кошти у розмірі 290 тисяч гривень на реконструкцію привокзальної площі, розповідає Михайло Желізник. Це було виділено 290 тисяч гривень для заборгованості, для погашення заборгованості, яка була попередньо перед тим зроблена нами перед підрядником. Це було зафіксовано і вона пройшла буквально може 2-3 тижні тому назад. Тобто затримки дуже величезні щодо фінансування. Стикнулися із проблемою пошуку підрядника. В даний час у нас війна, розумієте? Ситуація така, що, по-перше, і підрядних організацій вже нема. Настільки багато, які готові йти працювати. Але будемо пробувати, будемо старатися і виконати цей об'єкт, завершити його до хотіло б до кінця цього поточного року. Аби вирішити проблему та нарешті завершити реконструкцію перевокзальної площі, яка триває вже довгі 3 роки, Мукачівська міська рада звернулася до Міністерства фінансів за отримання кредиту на завершення будівництва. Зараз нами підготовлено і подано, і подаються документи. Цей тиждень ми подаємо документи на Мінфін для отримання кредиту. Вже визначений банк. Були проведені певні процедури щодо визначення переможного банку щодо кредитування. Зараз готуються документи і ми цей тиждень подаємо на Мінфін для затвердження цих кредитних коштів. Якщо на Мінфін затверджує ці кредитні кошти, ми починаємо дану процедуру. У разі погодження отримання позики, роботи з відновлення площі планують завершити до кінця поточного року. Та мукачівці і гості міста нарешті побачать гарну та облагороджену вокзальну площу, що стане гідним обличчям міста над Латорицею.